цикл, котрий ми розпочали того року, він стосувався все ж таки спадщини далекого минулого, в далекому минулому. Зараз все ж таки нагальніше спадщина, яка у нас відбувається, тобто історія на наших очах створюється, змінюється географія, таке інше. Цей проєкт трошки переформований і орієнтований все ж таки на спільноту, яка займається геоінформаційними системами. І зараз в зв'язку з тим, що багато, по-перше, підтримка велика України в світі, по-друге, багато тих, хто рушив за кордон. Тобто ця спільнота зараз міжнародна. От. Визначені тематики цих івентів. Це все ж таки проекти спадщини, спілкування між українцями, підтримка українцям за кордоном в Україні, підтримка бійців, ну і таке інше. Географія України визнана ще 91-го року, зараз, можна сказати, змінилась, але для нас, для всіх, це Україна, яка от зараз представлена тут на карті. І як би не намагались російські загарбники там перекроїти там нашу державу, все одно перемога буде за нами. І Україна буде такою, якою ми згадуємо до цієї війни. Сьогодні в нас таке коротке дослідження відносно Київщини. Тобто Київська область і все, що до неї прилягає. Ну, за кордоном Україну тільки зараз починають вивчати і визначати деякі регіони і так далі. От, тобто Київська область за адміністративним поділом включає і місто Київ з окремим статусом, і географічно знаходиться в північній частині України, на Поліссі, можна сказати. Ну, не можна сказати, це зона кліматична Поліссі, природна зона. Культурні назви регіонів України, ну, в різних дослідженнях по-різному описувалися, але, ну, в даному випадку на цій карті показане якийсь поділ культурний, скажімо так, України. Київська область має велику кількість річок. Головних з них – це Дніпро і Десна, а також Прип'ять. От, річки, котрі зараз в світі теж визнані. Тобто їх всі вже багато хто знає історію цих річок. Поблизу Києва, в Київській області, є дві великі водойми. Це Київське водосховище і Канівське водосховище, які були створені штучно для вироблення електроенергії. Але як з'ясувалось, що вони і з радянських часів, в тому числі мали функції, скажімо так, оборони. Тобто, як водні рубежі використовувались. І зараз все це у нас на очах відбувалось, коли річка Ірпінь стала рубежем для проходу російських військ до Києва. В північній частині Київської області знаходиться Чорнобильська зона. Ну, багато, ну, по-перше, наша асоціація створювалася якраз на проєктах, пов'язаних з Чорнобильською зоною. І багато чого зараз теж відбувається, знов починаються проекти відносно моніторингу зони та змінення умов її використання і таке інше.
Чорнобильська зона, ну, багато було досліджень, багато було впроваджено міжнародних проєктів, дуже цікавих, і зараз впроваджується. І все ж таки є окрема інституція, котра, ну, підприємство, котре займається керуванням цих проєктів Чорнобильської зони. О, ну, історія взагалі Чорнобильської катастрофи, вона дуже багато описана. Ну, і ну, зараз багато хто вже знає ту історію, хоча молодь народилась пізніше. Нещодавно вийшла стаття Washington Post про якраз операцію під Києвом. На фото якраз Тетяна Чорновіл, котра показала, що ж таке українська зброя, і багато чого відбувалось поблизу в Київській області, поблизу Київської області, в Чернігівській області. Це якраз був прохід російських військ до Києва. Але вони отримали відсіч. От на даному слайді показане село Мощун, в якому була дамба, є дамба, котра перекачувала річку Ірпінь в водосховище. Вона була зруйнована спеціально, і пойма річки стала рубежем для проходу російських військ. Окрема дуже велика історія, трагічна, міста Гостомель. І окремо частини підприємства Антонов, тобто це льотна випробувальна служба тут розташовувалась, і тут зберігався, ну, як сказати, гараж, можна сказати, був мрії нашої. Але під час боїв за аеропорт Рія була зруйнована. І ну, от якраз в цій статті Washington Post дуже яскраво описуються всі ці події по Гостомельському аеропорту. Що можна сказати, що попередньо були проекти направлені на те, щоб зробити з цього аеропорту авіаційний хаб, тобто міжнародний авіаційний хаб. Але всі ці проекти були, можна сказати, що на папері. Ну, я вважаю, що все ж таки зараз, мабуть, щось буде відбуватися, тому що і сам Гостомель, і селище поблизу нього дуже сильно зруйновані. Ну, наприкінці хочеться все ж таки вказати на те, що багато хто рушив, ну, от на цій схемі показані зв'язки в світі зараз з українцями, хто десь зараз опинився як біженець. Ну, знаходяться зараз контакти, здійснюється допомога один одному, і наші професійні навички теж стають в нагоді для тих, хто десь опиняється на територіях за кордоном. До наступної зустрічі.